Давно відомо, що прополіс або бджолиний клей, як його ще називають, це цілющий продукт бджільництва, який допомагає при різних захворюваннях. Але важливо вміти його правильно використовувати так, щоб ефект був максимально позитивним. Є кілька варіантів застосування прополісу. Кожен з них ефективний при певних видах патологій і в конкретному випадку іноді корисніше поживати цей продукт, а в деяких випадках краще прийняти його у вигляді настою. Зараз ми розглянемо чотири основних, найбільш поширених варіанта вживання бджолиного клею. Це прополіс у чистому вигляді, його спиртова настоянка, водний розчин і прополіс з медом. Зрозуміло, що найпростішим варіантом було б вживати прополіс у чистому вигляді і не обтяжувати себе забавами з додатковими інгредієнтами. Однак, вживаючи бджолиний клей в чистому вигляді, слід пам'ятати одне важливе правило. Перетравлюється прополіс важко, тому їсти його не слід. Час жування не повинен перевищувати 5-10 хвилин. Якщо жувати більше 20 хвилин, є ризик обпекти ніжну слизову оболонку порожнини рота. Для отримання лікувального ефекту потрібно жувати бджолиний клей невеликими шматочками. Смак і запах чистого прополісу подобається далеко не всім, але й неприємними їх не назвеш. Такий варіант застосування продукту корисний при захворюваннях ясен і зубів. Для зняття симптомів запаленого горла необхідно просто замість льодяника посмоктати шматочок бджолиного клею, щоб відчути значне полегшення. Речовина в чистому вигляді позитивно впливає на імунітет, кровообіг, а також вбиває мікроби. Другий варіант споживання прополісу – це спиртові настоянки. Спиртова настоянка прополісу – це найбільш поширений варіант використання цілющого продукту. Основна його перевага – це те, що настоянка на спирту може зберігатися кілька років і не втрачати при цьому своїх властивостей. Можна використовувати аптечну настоянку або приготувати її в домашніх умовах. Вважаємо, що різницю розуміє кожен і обирає той варіант, який йому більше підходить. Рецепт домашньої настоянки з прополісу досить простий. Необхідно подрібнити 10 грам прополісу, розігріти 100 мл спирту для медичних цілей на паровій бані до 50 градусів. Перемішати прополіс зі спиртом, потім ретельно відцідити, перелити в темний посуд і закупорити. Метод використання такого складу залежить від його концентрації та виду захворювання, яке ви збираєтеся лікувати. На аптечному розчині зазвичай пишуть інструкцію і застосування. При захворюваннях органів дихання допомагають інгаляції. Їх потрібно робити з розрахунку: одна крапля настоянки на 5 мл розчину хлориду натрію. Третій варіант вживання прополісу – це його водний розчин. Добре застосовувати рідкий розчин прополісу на основі води. Він підійде тим, кому протипоказаний алкоголь, і з цих причин не можна використовувати аптечну настоянку. Рецепт приготування складу також простий. На одну частину прополісу знадобиться дві частини кип'яченої відстояної води. Нагріти їх необхідно на водяній бані до 80 градусів, не більше, остудити і настояти 6 годин. Потім процідити і вилити в темну ємність. Зберігати такий розчин можна максимум тиждень у холодильнику. За цей час його варто використати. Вживати можна так само, як і спиртову настойку. Такий варіант підходить і вагітним жінкам, і дітям. Він має протизапальну дію, допомагає при отруєннях, коліті, гастриті, панкреатиті. І завершуємо наш огляд вживання бджолиного клею з медом. Прополіс із медом – це іще більш ефективний засіб, оскільки мед посилює дію прополісу. Рецепт приготування такого складу в домашніх умовах наступний. Розтопити одну частину прополісу на водяній бані до рідкого стану, змішати з 9 частинами рідкого меду, нагріти до 60 градусів, помішуючи. Зберігати отриману суміш потрібно в холодильнику. Приймати по одній чайній ложці всередину або у вигляді інгаляції. Засіб підходить для зміцнення імунітету та профілактики багатьох хвороб. Будьте уважні, серед протипоказань до застосування прополісу значиться алергія на продукти бджільництва. Обирайте свій варіант застосування бджолиного клею та будьте здорові!